Вітаю! Ви дивитесь програму про актуальні питання оборонного сектору і сьогодні дізнаєтесь про таке. Сьогодні у випуску. Українські силовики на блокпосту біля Слов'янська. Миротворчий талант наших військових та огляд безпілотних технологій планети. Зараз з групою цивільних журналістів ми збираємось на найнебезпечніший блокпост, з якого вже видно будівлі Слов'янська. Там несуть службу представники кількох силових структур та бронетранспортери БТР-4. Щодоби там лунають постріли. Буквально минут за 5 до того, как вы приехали, был обстрел. ГПшки, то есть автоматическое оружие. Це ми просто спостерігали, у відповідь не відкривали, тому що там населений пункт. Ми не можемо відкрити в напрямку населеного пункту вогонь. Вокруг їхньої позиції, да. Групи підходять, стріляють і виходять. Більше обстріли трапляються днем, вечором рідко. Якщо будуть агресивні люди, ми затримуємо, перевіряємо конкретно, якщо є підозри на них. Якщо немає підозри, ми просто відправляємо назад. Конфліктів не було взагалі. Моральне состояние хороше, потому что, ну, во-первых, здесь собрались патриоты. То есть люди знали, куда они едут. Ну, приблизительно. Вот. Ну, а во-вторых, в принципе, народу здесь много, все достаточно дружны. Ну, надо держаться, поэтому настроение хорошее. Попри те, що за 5 хвилин до того, як ми приїхали, на блокпосту завершився обстріл терористами, журналісти надто безтурботно збирали матеріал. Про всю серйозність ситуації та власну безпеку вони почали думати, лише коли на сусідньому блокпосту не зупинилась газель і силовики прострелили їй колеса. Невід'ємна складова ведення бойових дій – ремонт та відновлення техніки. Адже якщо машина підведе, можна втратити не лише її, а й особовий склад. Тут розгорнута збірний пункт пошкоджених машин центру, до складу якого входить відділення по ремонту бронетанкового озброєння техніки, відділення ремонту автомобільної техніки, відділення ремонту ракетно-артилерійського озброєння, а також евакуаційне відділення для евакуації пошкодженої техніки. Є машини, які знаходились на зберіганні, як на короткочасному, так і на довгостроковому. Є машини транспортної групи, які використовуються інтенсивно. От. Ну, на автомобілях, які знаходяться на зберіганні, в основному резинотехнічні зділля ми міняємо, тому що вони вже срок їх вони не придатні вже. Ми сюди прибули 16 числа. У нас скільки невідомо. От, три чоловіка, три курсанта. Прапорщики, вони дуже вони ці БТРи вже знають, як знають, свої 5 пальців, тобто допомагають, підказують. Тобто проблем немає, в принципі. Поки ми не було ніяких зауважень, поки справляємося, тобто нормально все. В ході експлуатації техніки в зв'язку із погіршенням погодних умов, а також з бар'єрними рубежами, які виникають в районах виконання завдань, в основному маються випадки виходу з ладу ходової частини. Ремонтую в основному БТР-80. Машини повні дуже багато.
поломки різні. Це від заміни там, прокачки тормозної системи до заміни колес, редукторів, міняємо двигуни. Робочий день починається з 7 годин. От, як правило, закінчує 7-8, коли вже йдемо на вечерю. Якщо є машини, які прибувають з поломкою і вже потрібно випустити їх в рейс, то приходиться працювати її пізніше. Забезпечення, можна сказати, задовільне. От, ну, на даний час є чим працювати, от, є запчастини. І стараємося все, щоб зробити якнайкраще і найкоротші сроки випустити машину. Березня 2014 року. Міністр оборони України вітає жінок-військовослужбовців зі святом. Серед представниць прекрасної статі і підполковник Валерія Парада. Та, потиснувши її руку, очільник був здивований і сказав, поки в армії є такі сильні жінки, нам нічого не страшно. Залізною леді з чоловічою витримкою Валерія стала після одурічної служби у далекому 2002-му в Лівані. Відтоді для цієї жінки, як і для багатьох тисяч інших українських військових, миротворчість стала стилем життя. Участь в операціях із підтримання миру – візитна картка Збройних сил нашої держави. Вже більше 2 десятиліть українські військові несуть мир та спокій у гарячі точки планети. За обсягом завдань Україна увійшла до першої двадцятки найактивніших держав-миротворців. У міжнародних місіях і операціях взяли участь понад 40 тисяч наших військових, які завжди гідно представляли нашу державу у світі, були і залишаються одними із кращих. І зараз, у цю хвилину, близько 1000 українців виконують свій військовий обов'язок за кордоном. У нас є вертолітний загін в Конго, вертолітний загін в Ліберії. У нас є механізована рота в Косово і інженерна рота в Косово. Валерія сама зголосилася поїхати до Лівану. На той час їй вкрай потрібен був такий досвід. Адже в Україні займалася підготовкою військовослужбовців до участі в миротворчих операціях. Тож вона стала першою українкою, яка пройшла службу у штабі ООН за кордоном. Каже, тільки там впевнилась, носити погони – це почесно. Я представляю свою державу. І потім, коли я чую, що ми зважали, що Україна така, така і така, що там такі люди і такі, але ми побачили вас і ваших офіцерів, ну, ми захоплені, ми здивовані, ви в нас викликаєте повагу і захоплення. Незвична їжа, незрозумілі традиції, майже самі чоловіки навкруги, та й обов'язки чоловічі. Відповідала за озброєння та техніку міжнародних контингентів. Таким було її нове ліванське життя. Ми вважаємо Ліван своєю второю родиною. Не думаю, що наша родина Україна обійдеться. Просто там к нам так відносились, так відкрито, так дружелюбно, так по-родственному. И те задачи, которые мы выполняли там, предполагают, что вот такие задачи, так можно оберегать, так нужно оберегать родину. Поэтому и спустя много лет мы вспоминаем. Потім були Ірак та Косово. Зі слізьми на очах Валерія згадує, доводилось бачити, як вбивають друзів. Для мене це було поштовхом до аналізу і до того, що бойовою підготовкою, зокрема, вмінням стріляти з різних видів стрілецької зброї, кожен з нас має вміти і вміти досконально. У свої 46 жінка і не думає звільнятися з лав Збройних сил. Впевнена, армія не тільки для чоловіків. Незважаючи на те, що в нас не найвищі зарплати, не найвищі відсотки за виконання там, тих чи інших завдань, я не піду. Я залишуся тут до кінця і вже виконую свою місію до кінця. Майор у відставці Ігор Булгаков, дізнавшись, що відбувається на сході України, теж зрозумів, мусить виконати свій обов'язок перед державою і пішов до військкомату. Мені сказали, во-первых, а, 49 років ми вже нікого не беремо в армію, і б, ви нам не потрібні, а в випадку уж страшної війни, то тоді, може бути, ми вас будемо використовувати. Чоловік, який був учасником бойових дій на території Афганістану, колишньої Єгославії, Іраку, Ірану та Конго, нині не розуміє, чому люди з реальним досвідом спостерігають за війною у власній країні з екранів телевізорів, а там на сході гинуть молоді солдати.
Я не понимаю многих моментов, как могли, допустим, в одном месте сосредоточить 3 БМП и все остальное, и устроить пикник, и потом из этого всего просто получить жареные тела и убитых бойцов. Провівши у миротворчих місіях близько 4 років, офіцер найбільше запам'ятав перші дні. Дні на справжній війні. Перший раз, коли воочию з цим столкнувся, звісно, був какой-то даже, я бы сказал, животный страх. А потом привыкаешь, и даже вплоть до того, что можно ходить по, скажем так, территории, которая обстреливается снайпером. В Югославії Ігор Булгаков був командиром спеціального взводу, який захищав місцевих боснійських мусульман. В Іраку – міжнародним спостерігачем. А в Конго – начальником оперативного відділу. Відповідав за територію завбільшки, як 4 області України. Ризикуючи життям, доводилось вивозити тисячі біженців із африканського континенту. Бачив різне, та до кровопролиття так і не звикнув. Проводили ж розслідування масових вбивств. Це просто колосальний, жорсткий дуже режим роботи. Приходилось і таке робити. І вбивство дітей, особливо вот дітей, це ужасно. Ігор Булгаков ні про що не жалкує. Єдина місія, яка розчарувала – це Ірак. Неохоче розповідає про 6 місяців перебування там. Політикою Буша я був недоволен тоді, тому що ця випічка нефті була із країни. І, дійсно, вони б без Америки там дуже добре б розібралися. Тот же Саддам Хусейн, которого там просто уничтожили, он, в общем-то, пусть не демократично, но имел какой-то порядок в стране. Сейчас, посмотрите, там также продолжаются взрывы, также гибнут люди, и, в общем-то, толку в этой стране нема. Если мы будем уподобаться им, то есть мы позволим сейчас терроризму доминировать в нашей стране, мы будем иметь подобные результаты. Як на війні жила і дружина миротворця. З 2 дітьми роками вірно чекала чоловіка, без докорів та звинувачень. Вона завжди узнавала про те, що я куди-то їду, вже після того, як я пересек границю. Тому до того, як я, в общем-то, боявся їй говорити. Нелегко було полишати сім'ю і майору запасу Сергію Онищуку. За тиждень до від'їзду народилася донечка. До того ж їхав туди, де ще не ступала нога українського військового. Сергій брав участь у першій ротації до Лівану у 2000 році. І гражданські війни, і Ізраїль окупував територію южну, от де ми знаходились. Просто що, приїхали в неізвісність. Вот. Первую ночь мы вообще спали, можно сказать, под открытым небом со скорпионами в обнимку. Адаптуватися було складно. Температура до 50 градусів у тіні, а працювати доводилось з 6 ранку до 10 вечора. Про ті труднощі нині Сергій Онищук згадує з гумором. Кусали і скорпіончики, і змії. Ну, такого плану, ну, у нас була суперлікарство зеленка, ви ж розумієте, вона від всього. А от в роботі було не до сміху. Завдання номер 1 – розмінування. Українці просто ставили рекорди. Наш взвод розвідки і взвод розмінування зробили за півгода більше по розмінуванню площі і мін в кількості, що вся остальна місія знаходилась до нас. За це на нас обіжалися. Що, говорить, ребята, ставте наші синові, що тут повинні гроші заробляти. Не розуміли у далекому 2000-му хлопці тільки одного. Чому вони, найзавзятіші серед усіх миротворців, отримують найменшу платню? Та так само, як і нинішні патріоти, все одно їхали туди, де вкрай була потрібна їхня допомога. Моя перша місія була, я цим горжусь, що я там, я ставив на ноги все наше підрозділення. Я цим горжусь, в будь-якому випадку. Цікаво, якщо б хоча б невеличкий процент із тих 40 тисяч вояків, які були учасниками війн на території інших держав, допустили до планування антитерористичних операцій у рідній країні, чи можливо було б зберегти життя загиблих на Сході, чи наважилась би інша держава вступати з нами у збройні сутички? Це питання залишається без відповіді.
13 квітня оголошено про рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням підрозділів Збройних сил України. 16 квітня в місті Краматорськ Донецької області місцеві жителі блокують 6 бойових машин десанту і терористи захоплюють техніку дніпропетровських ВДВшників. 2 травня вночі в межах міста Слов'янськ з переносних зенітних ракетних комплексів збито 2 гелікоптери Мі-24, які здійснювали патрулювання. 2 пілотів загинуло. Також пострілами зі стрілецької зброї пошкоджено гелікоптер Мі-8. 5 травня. В обід під Слов'янськом із великокаліберного кулемета підбито 24-ку, після чого вертоліт впав у річку. Екіпаж евакуйовано оперативною бригадою антитерористичного центру. 13 травня. На околиці села Октябрське Слов'янського району колону десантників обстріляно терористами із засідки. В результаті жорстоких боїв загинуло 7 українських вояків. 22 травня. Вранці в результаті нападу сепаратистів на блокпост біля міста Волноваха загинуло більше 10 бійців 51-ї окремої механізованої бригади. Десятки поранені. Цих втрат можна було уникнути, якби розвідкою з повітря займались безпілотники або дрони, як їх ще називають. Вони недорогі, активно застосовуються у комерційних цілях та й з Майдану в режимі реального часу показували всі жахи, які відбувались на початку цього року. Але у антитерористичній операції застосовувались надто помітні бойові гелікоптери. Перша спроба створити дистанційно керований пристрій датується ще 1899 роком. Тоді сербський винахідник Нікола Тесла створив радіокероване судно, яке випробував у басейні Madison Square Garden. Другою була ідея американського військового інженера Чарльза Кеттерінга про безпілотник-бомбу з часовим механізмом, який у визначений момент польоту скидав крила та падав на ворожі позиції. Винахід навіть отримав фінансування армії США, але так і не застосовувався у бою. Третя спроба опанувати безпілотну технологію стала найуспішнішою. У 1933 році Великобританія вдало протестувала дрон багаторазового застосування, який наступні 10 років військово-морський флот використовував як радіокеровану мішень. А у 40-х роках і радянський авіаконструктор Микола Нікітін створив планер спеціального призначення на радіокеруванні ПСН-2. Проєкт закрили через проблемність та безперспективність, проте вже після Другої світової справу вченого продовжило конструкторське бюро Туполєва, а потім КБ Корольова, яке створило безпілотні літаки-розвідники Ту-123 «Яструб», Ту-143 «Рейс» і Ту-141 «Стриж». Кстати, в 70-х годах ми були лідерами мировими по безпілотникам на той момент. К сожалению, в Совєтському Союзі не вдалялось должне внимание этому делу. Не говоря уже об Украине. Вот. И мы очень сильно подотстали. Вот. Хотя отстали не безнадежно. Відтоді безпілотна індустрія пережила не одну революцію і з'явилося 4 класи апаратів, якими людина керує дистанційно. Мікробезпілотники здатні літати не більше години на висоті до 1 кілометра. Міні-дрони можуть триматись на висоті до 5000 метрів кілька годин поспіль. Міді або середні безпілотники перебувають у небі не більше, ніж півдоби та можуть досягати 10-кілометрової висоти. Апогеєм лінійки є тяжкі безпілотні літальні апарати, що здатні піднятись у 2 рази вище та виконувати завдання більше доби. Літальний апарат, без сумніву, оперативно і на далеких відстанях може виконувати розвідувальні, логістичні, рятувальні і навіть ударні функції. Проте науковці світу працюють над безпілотниками для різних стихій. Існують пристрої у вигляді комах, павуків та змій, які легко зливаються з природою. Зараз випробовується доволі цікавий і навіть дещо фантастичний робот-транспортувальник Big Dog. Для розвідки, розмінування і вогневої підтримки застосовуються малогабаритні гусеничні системи. Але такі апарати не надто швидкі, складні у керуванні та не контролюють ситуацію навколо, через що можуть бути нейтралізовані ворогом. Тому зараз американські військові придивляються до масивного, потужного, мобільного та смертоносного робота РІПСО МС-2, шанси на знищення якого мінімальні. Ну і не дивина у наш час автомобільна техніка, яка може транспортувати особовий склад, вантажі та рухатись колоною без водія. Про спецзавдання на воді вчені теж не забувають, тому вже реалізовані деякі моделі безпілотних плавальних катерів та підводних пристроїв. Вони можуть патрулювати визначені райони та порти, оглядати небезпечні об'єкти та виявляти міни без ризику для життя людини. Також є ідеї щодо безпілотників-універсалів для роботи у кількох природних стихіях. Такий апарат може пересуватись по землі, а за потреби злетіти як гелікоптер.
або подолати значну відстань небом, а потім зануритись у воду, трансформуватись і далі вже діяти на глибині. Безпілотні системи зараз виробляють щонайменше 130 компаній світу. Саме оптичні інфрачервоні камери насправді виробляють лише 5 країн світу. І ці 5 країн світу формально контролюють цей ринок, але не в зоні малих безпілотників, а в зоні безпілотників, які здатні вести стратегічну розвідку там на 2000 кілометрів, 5000 кілометрів і таке інше. Лідерами у цій сфері є США, Франція та Ізраїль. На щабель нижче – Великобританія та Німеччина. У цих та більшості європейських країн збройні сили оснащені безпілотниками. Вже у 2012 році третину парку військових літальних апаратів США складали дрони. А це 7,5 тисяч одиниць, 70% з яких найпоширеніша модель RQ-11 Raven. Американці першими застосували ударний безпілотник, обладнавши розвідувальний MQ-1 Predator ракетами A6M-114C Hellfire. Вперше він завдав удару у 2002 році, знищивши автомобіль поплічника Усами Бен Ладена, мули Мухаммеда Орама. За національним та міжнародним законодавством, Сполучені Штати ведуть війну з Аль-Каїдою, Талібаном та незаконними збройними формуваннями. Ми воюємо з організаціями, які будуть вбивати стільки американців, скільки зможуть, якщо ми не зупинимо їх першими. Росія, яка за кілька місяців розсварилась з цілим світом і надалі змушена варитись у власних сирих безпілотних ідеях і технологіях. Адже навіть кілька років тому спроби східного сусіда інтегрувати безпілотники в армію виглядали жалюгідно. В прошлом году ми провели испытания всех представленных российской промышленностью беспилотных летательных аппаратов. Ни один из них не выдержал программу испытаний. Цього року Білокам'яній все ж вдалося сформувати свій перший загін безпілотних літальних апаратів. Дрони під назвою «Форпост» займаються розвідкою на Камчатці. Росія на суттєво відстає від Європи, а китайці вже так само перестали орієнтуватися на росіян, тому що розуміють, що звідти технологій немає, треба орієнтуватися на роботу з європейськими компаніями. Але європейські компанії так само достатньо обережно ставляться до роботи з Китаєм, тому що Китай своєю продукцією починає завалювати ринок Азії і Африки, а це той самий ринок, на який орієнтуються європейські і американські виробники. Події у Криму та на Сході змушують державний концерн «Укроборонпром» активно рухатись до осучаснення вітчизняної армії. Наш оборонно-промисловий комплекс має значний потенціал у будівництві безпілотних платформ. Системи керування та захисту передачі даних теж під силу вітчизняним спеціалістам. Та поки що ми змушені купувати камери і оптику у світових лідерів цієї галузі. Дешевше купити, ніж строїть своє виробництво. Якщо виробництво у нас замкнутий цикл, ми беремо одне, але чогось не достає, то безумовно ми повинні орієнтуватися, де лучше нам купити буде значно дешевше і стабільніше, ніж затрати вести свої і так далі. В Україні близько 15 підприємств опановують безпілотні технології. З них реальні проекти для цивільного та військового застосування пропонують Чугуївський авіаційний ремонтний завод, конструкторське бюро «Зліт», а також підприємства «Юмік Аероспейс» і «ЮАВІА». А це апарати «Стрепет», «А3 Ремес», «А4К Альбатрос», «Обзервер СМ1», «Супервайзер СМ2», «Вайпер СМ3», «Р100», «Р400» та «Р600». Ці безпілотники мають скорость польоту від 80 до 450 км в час в зависимості від двигателів і від їх модифікацій. Но в даному випадку ми хотіли б зупинитися на безпілотник, який може вести відео і аерофотосйомку. У нього скорость польоту крейсерська, где-то порядка 120 км в час. При цьому продовжительність польоту на сьогодні в районі 4 часов. Українська армія вже кілька років тому робила спробу озброїтися безпілотниками. За 1,3 мільйона доларів був придбаний ізраїльський дрон, який досі припадає пилом десь на складі і навряд чи вже злетить. Для цього навіть немає підготовлених спеціалістів. Тож поки що єдині апарати, що у нас використовуються без пілотів, і то як мішені, є успадковані від СРСР застарілі рейси та стрижі. Експерти ж кажуть, що в сучасних умовах оптимальною потребою для захисту України є дві ескадрильї, які би нараховували 52 безпілотники. Нам все-таки треба будувати свою стратегію безпілотного оснащення знизу і доверху. Тобто спочатку оснастити підрозділи сил спеціальних операцій і антитерористичними підрозділами безпілотниками, які здатні здійснювати розвідку до 30 км максимум, але передавати інформацію у реальному режимі часу в день і вночі. Це перше завдання. Потім уже братися за
рівень бригад, а потім вже думати про рівень держави, покриття всього зони контролю повітряного простору. До речі, коли ми підготували цей матеріал, стало відомо, що в антитерористичні операції починають застосовувати вітчизняні безпілотні літальні апарати. А на сьогодні це все. Побачимось наступного тижня.